сьогодні вийшли на 12-й всеукраїнський пікет на підтримку чітких термінів служби. Ми вимагаємо від нашої влади, щоб нас вони почули, щоб для наших військовослужбовців прийняли чіткі терміни служби. Наші хлопці спочатку захищають нашу країну, захищають наш дім, захищають свої сім'ї. Наші хлопці, вони дуже втомлені, втома теж вбиває. Вони не можуть, в них немає можливості повноцінного відпочинку. Наразі наше законодавство не передбачає такого поняття, як терміни служби. І людина, яка пішла добровольцем або яку мобілізували, вона не має уявлення, скільки їй перебувати у війську. У мене служить чоловік з початку повномасштабного вторгнення, він пішов добровольцем. Розповідає про те, що до всього можна звикнути, всьому можна навчитися і воювати також. Але сам факт, що ти не знаєш, коли ти зможеш повернутися до своєї родини, до своїх дітей, до своєї цивільної професії, це те, що дуже сильно демотивує. Вимагаємо чітких термінів служби.